Вітаю! В ефірі програма «Ринок праці». До служби зайнятості надходить багато запитань. У який період після припинення трудових відносин необхідно зареєструватись в центрі зайнятості? Пояснюємо. Чинним законодавством не встановлено граничних термінів реєстрації громадянина в Державній службі зайнятості після звільнення з роботи. Водночас, військовослужбовці, окрім військовослужбовців строкової служби, для прирівнювання до страхового стажу строку проходження служби, до запровадження страхування на випадок безробіття, у разі звільнення зі служби за станом здоров'я, у зв'язку зі скороченням штатів або проведення організаційних заходів, без права на пенсію повинні зареєструватись у встановленому порядку в Державній службі зайнятості протягом місяця з дати взяття їх на облік у військовому комісаріаті, а особи, які не підлягають військовому обліку, протягом місяця з дня взяття на облік у військовому комісаріаті, а для інших осіб – з дня звільнення. Який порядок виплати допомоги по безробіттю? Допомога по безробіттю виплачується не рідше 2 разів на місяць, а за згодою безробітного – 1 раз на місяць. Період, за який здійснюється поточне нарахування допомоги по безробіттю, обмежується датою, що передує дню останнього відвідування безробітним центру зайнятості, де він зареєстрований. Остаточний розрахунок виплат допомоги по безробіттю здійснюється з урахуванням рішення про припинення виплат і включає нарахування за останній день відвідування центру зайнятості, що входить до визначеного періоду виплати. Який період виплачується допомога по безробіттю? Загальна тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 360 календарних днів протягом 2 років. Для осіб передпенсійного віку за 2 роки до досягнення встановленого статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове пенсійне страхування пенсійного віку тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 720 календарних днів. Особам, звільненим з останнього місця роботи за угодою сторін або за власним бажанням без поважних причин, тривалість виплати допомоги по безробіттю відповідно до пункту 1 частини 5 статті 31 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття скорочується на 90 календарних днів і не може перевищувати 270, а для осіб передпенсійного віку – 630 календарних днів протягом 2 років. Від чого залежить розмір виплати допомоги по безробіттю? Розмір виплати допомоги по безробіттю залежить від страхового стажу, підстави припинення трудових відносин та розміру заробітної плати, отримуваної громадянином перед звільненням. Відповідно до закону, застрахованим особам, визнаним у встановленому порядку безробітними, страховий стаж яких протягом 12 місяців, що передували реєстрацію особи як безробітної, становить не менше 6 місяців, за даними Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, розмір допомоги по безробіттю визначається у відсотках до їх середньої заробітної плати доходу залежно від страхового стажу. До 2 років – 50%, від 2 до 6 років – 55%, від 6 до 10 років – 60% і понад 10 років – 70%. Застраховані особи, які протягом 12 місяців, що передували реєстрацію особи як безробітної, за даними Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, мають страховий стаж менше 6 місяців, отримують право на допомогу по безробіттю у мінімальному розмірі, який встановлюється правлінням Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Допомога по безробіттю не може перевищувати 4-кратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, установленого законом. Станом на 8 лютого 2019 року чисельність безробітних громадян по області становила майже 23 тисячі осіб. З них приблизно 18 тисяч осіб отримують допомогу по безробіттю. Кількість актуальних вакансій станом на 8 лютого 2019 року – 1537 одиниць, у місті Запоріжжя – 906 одиниць. Таким чином, на одне вільне робоче місце претендувало 15 безробітних осіб, у місті Запоріжжя – 4 безробітних. З початку лютого 2019 року щоденно отримували статус безробітного в середньому 134 громадянина.
За направленням служби зайнятості щоденно працевлаштовані 90 безробітних, які перебували на обліку.